нам потрібно довершити повноцінне єднання. Тобто ми отримаємо Томос, сформуємо всі відповідні органи, керівні органи цієї церкви. Яким чином ви будете продовжувати спілкуватися із представниками Московського патріархату, які не ввійшли під єдинопомісну церкву? І які кроки зробити для того, щоб вони все-таки повернулися в єдинопомісну церкву? Ну, це процес. Потрібно отримати томос. Коли буде томос, це вже буде свідченням того, що ми є насправді автокефальною незалежною церквою. Коли ми отримуємо томос, відповідно, ми почнемо працювати, спілкуватися, запрошувати, проявляти нашу любов і взаємоповагу. І на цій основі, на цій платформі, я думаю, що поступово вони зрозуміють, що немає іншого виходу, як тільки бути в цій єдиній українській церкві. І спільно будувати наше майбутнє. Ми маємо окупований Крим, ми повинні його повернути, частково окупований Донбас. І ми віримо, що Господь за нашими молитвами пошле нам той довгоочікуваний мир, справедливий мир в єдиній українській державі, в якій будемо мати свою єдину українську православну церкву.